Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Десять порушень пристроїв метрукам сьогодні зафіксували патрульні поліцейські в Теребовлі, селищі Дружба та біля Копичинців. У Тернополі вперше відзначили День Хорватії. До обласного центру приїхали майже 50 гостей з цієї країни. У Тернополі до 147-ї річниці з дня народження Соломії Крушельницької презентували міні-макет пам'ятника оперній співачці. Десять порушень пристроїв метрукам сьогодні зафіксували патрульні поліцейські на ділянках дороги М-19 Чернівці-Коваль-Доманово-Тереблече, в Теребовлі, селищі Дружба та біля Копичинців. Обмеження швидкості на цих ділянках – 50 км за годину. Водії перевищували швидкість від 70 до 93 км за годину. Як фіксували порушення та штрафували водіїв, бачила Марія Котенко. Це ділянка автомобільної дороги М-19 Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече у Теребовлі. Тут перебуває патрульна поліція. Вони фіксують перевищення швидкості радарами трукам. За дві години на цій ділянці інспектори зафіксували 5 порушень, розповіла поліцейська управління патрульної поліції в області Юлія Підгрушна. Водії? Які? Переважна більшість водіїв у нас гідні з порушенням, тож самі розуміють, що перевищили і тут вже, як кажуть, нікуди не дінешся. Є перевищення, є воно зафіксоване вже в автоматичному режимі. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, труками наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості відповідно від 70 км на годину вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. Ділянка дороги М-19 Чернівці-Коваль-Доманово-Тереблече у селі Дружба – це друга з трьох ділянок, де сьогодні фіксують швидкість. Перший порушник на цій ділянці рухався із швидкістю 70 км за годину, із дозволених – 50. Після перевірки документів водієві виписують штраф у 255 гривень, розповів інспектор Ілля Старченко. Водій Андрій на камеру відмовився називати своє прізвище. Я хочу констатувати, що наші можновладці повинні або написати закон нормально, або цей пристрій має бути дійсно в автоматичному режимі. На Тернопільщині працює три труками. Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М-19 Чернівці-Коваль-Доманово-Тереблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М-19 – це траса міжнародного значення. Траса М-19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М-19 біля Копичинців. Тут за дві години зупинили через перевищення швидкості трьох водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 км. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорилися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копичинців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На так фабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то схочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Сьогодні в Тернополі вперше відзначили День Хорватії. До обласного центру приїхали майже 50 гостей з цієї країни. Це підприємці, викладачі університетів, представники об'єднаних територіальних громад і музичні колективи. У центральній міській бібліотеці еколог Міят Барішич-Ружіць провів тренінг для дітей дидактичні ігри з вторсировиною, а в центрі міста біля пам'ятника Іванові Франку виступив мистецький колектив «Невіяна». Більше про відзначення Дня Хорватії в Тернополі розповість Соломія Струс. О 13-й годині гості з Хорватії приїхали до Тернопільського національного технічного університету. Організатор заходу, голова громадської організації Українсько-Хорватської співпраці «Біла Хорватія», розповідає технічний університет, партнер їхньої організації. Хорватія вже, не знаю, 7-8 років є в Євросоюзу, і у нас досить розвита країна, можемо так сказати. Ви нас щось можете вчити, ми вас можемо щось вчити, але найголовніше робити спільні проєкти. Тому і сьогодні робимо цей круглий стіл, що йдеться про функціональну співпрацю. У технічному університеті відбувається круглий стіл. Бізнесмени та представники об'єднаних територіальних громад розповідають про свій досвід. Професор Задарського університету, що в Хорватії, Анте Бралич підготував лекцію про війну в Хорватії та Україні. Для порівняльного аналізу, каже, використовував інформацію з хорватських і українських медіа. Є багато таких співставлень. Це мене підштовхнуло до написання такої роботи. Особливо мене підштовхнуло те, що в українських медіа часто згадувалось хорватське вирішення воєнного конфлікту. Друга локація форуму – Тернопільська центральна бібліотека. Тут відбувається майстер-клас «Дидактичні ігри з вторсировиною». Його проводить професор педагогіки, еколог Міят Барішич-Ружіць. Ці іграшки розвивальні. З їх допомогою можна вивчати математику і вчитися читати. Тут біле молоко, тут істо молоко. Тут було молоко, тут теж було молоко. Це човен, перший, другий, третій поверх. Це от радар. Тут запитання. Дитина покрутить радар і стрілка покаже, на яке запитання треба відповісти. Покаже, яке питання дитині треба відповісти. Так. Професор розповідає учасникам тренінгу, що іграшки можна виготовляти з матеріалів, за які не потрібно платити. Це коробки з молока, фантики з цукерок, бляшанки. Юлія Терес – студентка. Каже, прийшла в читальний зал, натрапила на майстер-клас і вирішила взяти участь. Дуже сподобалося, весело, дуже багато різного нового. І знаю, як зробити іграшки і не забруднювати навколишнє середовище. Дуже цікаво, багато нового дізналися, можна гратися і вивчати природу, математику і різні науки. В Україну Міят приїхав з дружиною. А я сам українка. Я сама українка, маю українські корені. Мій чоловік приїхав в Україну, щоб показати свій проект, а я приїхала подивитися, де мої корені. О 17:30 в центрі міста біля пам'ятника Івану Франку мистецький колектив з Хорватії виконував традиційні хорватські танці та пісні. Наш колектив називається «Невіяна» з острова Пашман в Хорватії. Ми представляємо традиційні пісні і танці цього острова та регіону. Пашмана і Далмації. Подивитися на виступ зупинилася тернополянка Ганна Лизун. Я як почула, що тут співає, я дуже люблю музику, і мене так тут удивило, що тут багато старших жінок, і вони такі справжні, такі артисти, так гарно співають, танцюють особливо. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопіль – друге місто в Україні, де провели День Хорватії. У Львові такі дні провели вже шостий рік поспіль. Вони тривали з 20 до 22 вересня. У Тернополі презентували міні-макет пам'ятника Соломії Крушельницькій, який передали засновниці благодійного фонду «Соломія» Марті Петкович. Також біля пам'ятника оперній співачці хор Тернопільського музичного коледжу виконав українські народні композиції. Так відзначили 147-му річницю з дня народження Соломії Крушельницької. Вшанування пам'яті української оперної співачки розпочав хор музичного коледжу, який носить її ім'я. Учасники хору виконали три пісні – «Подоляночка», «Порізала пальчик» та «Заключні купала». І
Марту Подковича, засновницю благодійного фонду «Соломія», відзначили міні-копією пам'ятника Соломії Крушельницькій, яку вручили її племінниці Ірині Прохорець. Багато вона зробила для того, щоб ця подія сталася. Також грамотно нагородити Кирила Петра. Передам їй, привітаю, першу статую. Вона планувала, що ми будемо робити такі статуетки. Викладач Тернопільського музичного коледжу Іван Равлюк виконав пісню «Підкручую чорні вуса». Я думаю, що кожен, хто поважає ту велику співачку, значить кожен повинен цікавитись і відзначати той день народження. Зірок багато на Україні, але і навряд чи коли й буде. Хор музичного коледжу відзначили грамотою. Художній керівник хору Ігор Левенець керує колективом більше 20 років. Хор брав участь в багатьох конкурсах хорів і завжди мав призові місця. На конкурсі в Києві, на конкурсі імені Леонтовича він дістав першу премію. Ну і так далі. Директорка Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької Лариса Римар розповіла, у день народження української оперної співачки біля її пам'ятника збираються 9 років поспіль. Ми виховуємо наших студентів коледжу в дусі любові до української пісні, до українського народу, до історії українського народу. І яскравим прикладом життєвий шлях Соломії Крушельницької – це якраз цей приклад, на якому наші студенти мають вчитися. Ірина Бевська каже, у день народження Соломії Крушельницької приходить до її пам'ятника. Це надзвичайно славетна і відома українська співачка, яка на цілий світ зголосилася, що вона українка, що вона, ми, українці, вартуємо уваги. Вона в такий спосіб через свій голос прославила рідну землю, рідну Україну. Іван Циба, який навчається у Тернопільському музичному коледжі, вивчає біографію Соломії Крушельницької. Я знаю, що вона всесвітньо відома оперна співачка, що вона покорила світ своїм голосом, вона була відома у 20 столітті. В принципі, знаю, що вона виконала першу арію «Баттерфляй» з одноіменної опери. Анжела Шоба, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міні-копію пам'ятника Соломії Крушельницькій відтепер вручатимуть щороку, повідомила Лариса Римар, автор макету Богдан Рудий. Соломія Крушельницька народилася 23 вересня 1872 року в селі Білявинці Бучицького району. Навчалася у Львівській консерваторії. Виступала в театрах України та Європи. Померла оперна співачка 16 листопада 1952 року в Львові. У 1963 році в селі Біла Тернопільського району їй відкрили меморіальну таблицю та музей-садибу. У 2010 році пам'ятник Соломії Крушельницькій відкрили в Тернополі. З таким рахунком команда Кропивницького перемогла гравців з Києва і стала переможцем першого чемпіонату України з бейсболу «Літл Ліга». Про це повідомив директор Малої бейсбольної ліги України Василь Тараско. Змагання тривали окременці з 20 вересня, у них брали участь 5 команд. Це діти віком 80 років з Чорноморська, Кропивницького, Рівного, Києва та Кременця. Кременець представляли учні Волинського ліцею імені Нестора Літописця, вони посіли 4-те місце. Суддями чемпіонату були волонтери з Корпусу миру Лія Макдональд із Західної Вірджинії, Рейчел Лой з Каліфорнії, головний суддя змагань Антон Поплавський із Кропивницького, організатор чемпіонату – Мала бейсбольна ліга України. Завтра, 24 вересня, не буде телевізійного ефіру в користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 9 до 18 години планують відключити передавачі на станції, розташовані в селі Горішня Вигнанка цього району. Це пов'язано з ремонтними роботами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків директора цього товариства Ірина Алаб'єва. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.